Євген Константінов, але кинути врешті-решт не вдалося. Заєць, його кидок блокує. Заблокував кидок Зайця, 33 номер. Команду Сапун. Проте підбирання наразі. За одеситами, а тут вже на протиході нічого не зміг. Попереду в один м'яч. У нас йде друга десятихвилинка першого тайму. І закидає. Цього разу Микита Гладкий. Нічийний рахунок зараз. 4-4. Маламан, Саварин і знову Сапун. Намагався зараз діяти у цьому епізоді Олександр Южбабенко. Не вийшло. І не вийшло швидко перейти у напад. Та ні, вийшло, але тут якийсь сейв від Леонтьєва. Розігрує Олександр Южбабенко. І перехоплення. Ось так. Прочитав. Цей епізод дуже гарно. На Маламана. Маламан на Саварина. Той далі в кут. І реалізація. Чим відповів Заєць? А він відповісно таким кидочком. Дуже швидко грати у нападі. Одесити намагаються більше розігрувати. І це в них виходить. Саварин. Оу, Євген Сапун. Зараз темп знову ж таки потрохи-потрохи набирає Донбас. Заєць, Кукушкін. Кидає Кукушкін. Клас. Вальників, то було б дуже круто. Для тих, хто не вболіває за жодну з команд. Але зараз Саварин. Заєць розкручується, кидає і сейф у виконанні Романа Дендебері. І так буде важко, але який пас! Який пас зараз реалізує! Заєць на Кукушкіна, готує кидок Кукушкін і закидає! Всі оплески були дуже гучні. Нікалюк на Маламана. Коли є така ситуація у Маламана, нічийним зробити рахунок. Чи встигне? Важко буде, але чому ні? Але коли так помилятися, то, звісно, це зовсім буде важко. Тут пощастило просто. 13-14. Ось так завершився в нас перший тайм. Вадим Леонтьєв. Зараз подивимось. І знову сейвує Євген Сапун. Це не вперше у цьому матчі. На третій сходинці Одеса на другій позиції. Анатолій Гусинін, 9-й номер команди Одеса, від Івана Глушенка. Ще один свій наступ, намагається виправитися. Тут пас не доходить до Кукушкіна. Доводять м'яч до Южбабенка, той закидає. Заєць кидає, закидає. Означати Іван Глушенко. А тут прошиває Євгена Сапуна. Треба наступну хвилю атаки робити, і нарешті псьол. Навіть більше грати у цьому матчі, будемо говорити, в основний час. І от тут додає Донбас у захисті, і ще один м'яч. Оцей хлопець, він завжди зі своєю командою, і на майданчику, і на лавці. Це він, Едуард Гадельшин. На нього йде зараз цей пас. Він стріляє, він закидає. Южбабенко, і в протистоянні з Сапуном зараз саме Сапун виграє. Тим не менш, Заєць, ось його дії. Олексій нарешті знайшов можливість. Заєць, рука піднята. Кукушкін в лінію, не проходить пас, але треба кидати. Заєць кидає, закидає. Рівний рахунок, 24-24. Зміщувався туди. Здається, Саверин вміє все у цьому матчі. Що це було? Вау! Що це було? Денис Саварин. Цього з'їзного туру. Нагадаю, друзі, завтра будуть ще 4 поєдинки. Одесити, ось так викидають. Саварин збільшує своє впливання. Вихід сам на сам і все. Це крапка. Друзі, напевно, це крапка. Був, в Веншпілі одесити були кращими, трохи кращими. 27-30 виграє Одеса у цьому матчі.